3,5 тисячі населення, але площа велика, 21,5 тисячі гектар землі у нас. Проблеми, сразу скажу, проблеми, наверное, як і у всіх, воно по всій Україні, це дороги, освітлення, вода, освіта. Тому ми розпочали що? Коли нам дали розрахунки трансфертів, які ми повинні були давати району, от, наприклад, бібліотеки. Да? Бібліотеки нам дали, ми підрахували, в 5 разів ми можемо зекономити ці кошти, якщо ми будемо, якщо бібліотеки заберемо собі, будемо фінансувати ми їх самі. Тому січні місяці ми ще дали трансфер суму в район, фінансував. З 1 лютого бібліотеки ми зразу забрали собі. Що ми розпочали? Ми розпочали це те, що бібліотеку в селі Червона Долина ми її перенесли у школу, ми її об'єднали із шкільною бібліотекою. Ми поставили там 3 комп'ютера в цій бібліотеці, ми знайшли хороше приміщення, яке опалюється. Ми почали на цьому економити. Далі, у нас в селі Широкому є школа. Школа розрахована на 390 учнів, але в школі зараз займається 75 учнів, є дитячий садочок. Тому ми вирішили одразу об'єднати, зробити НВК. Ці 3 місяці ми займалися тим, що робили ремонт. Робили ремонт з нуля. Ми замінили вікна. Оббили всі стіни, зашпаклювали їх. Ми зробили повністю новий пол з подогрівом для діток. Ми закупили нову сантехніку, ми закупили нові кроватки. Щоб дітки наші перейшли в новий дитячий садочок НВК. Відкриття плануємо в травні місяці. У нас буде День села на Широкий, ми плануємо для. Надіюсь, що ми закінчимо цей ремонт і відкриємо цей НВК уже в травні місяці.